Мабуть, на сьогодні немає ні однієї людини в нашій Україні, яка би не переймалася проблемами тими, які є на Сході. Адже ті роз'єднуючі процеси, які йдуть в суспільстві, вони мусять врешті-решт призупинитися. Тому що тільки об'єднання між людьми, тільки не надумані якісь протистояння, а тільки спільна єдність в одних думках, в одних бажаннях жити і ростити дітей, давати їм освіту, виводити в люди, може об'єднувати людей і зупинити такі трагічні події. Я ось в руках тримаю книгу «Коли твій дім забрала війна». Я дуже би хотів, щоб таких книг ставало менше і менше. Адже саме дім є основним щабелем, який тримає людей на цьому світі. Ця книга – це 12 розповідей про ті сім'ї, які, скажімо так, залишили Схід і приїхали в Дніпропетровську область, до Києва. Вони не могли терпіти цей екстремізм, це насилля, яке існує. Вони хочуть нормального процесу свого життя. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.